Два призових місця на міжнародних олімпіадах – такого в освітній історії Прикарпаття ще не було. Але цьогоріч десятикласниця 5-го ліцею Діана Зазубик привезла бронзу з наукового турніру з фізики, а за 3 тижні – срібло з астрономії. Ніколи ще за часів незалежності такого успіху не було, щоб дитина займала 2 призових місця на міжнародній олімпіаді. Навіть не було одного. Це дуже класно. По відчуттях і по, скажімо так, взагалі не тільки гордості за Діану, гордості за 5-й ліцей, але гордості за наш край, за Прикарпаття. Звинуватицею торжества 16-річною Діаною Зазубик ми зустрічаємося біля її рідного ліцею. В очах радість, в руках медаль міжнародної олімпіади, а в голосі – хрипота. Тож перше питання було не про відчуття від перемоги, а що сталося. Ой, Боже, грузи не робили, холод. Перепад температур був 20 градусів, між там, де ми писали тури, і там, де і вулицею. Ми 15 хвилин йшли по вулиці з кампусу в те приміщення, де ми писали тури. А потім там кондиціонери. Ми просили виключити, а вони казали «Sorry, we cannot do it». Як вияснилося, через те, що система була централізована, і виключаєте один, виключаються всі. Але контраст спеки і холоду не завадив Діані, яка, до речі, була наймолодшою з-поміж майже 200 учасників міжнародної олімпіади, завоювати срібло. Серед завдань – теоретичний і практичний тури, а також нічні і денні спостереження за небесними світилами. Багато задач на астрономії – це суто фізика. Там або небесна механіка, або там релятивістська фізика, або якась космологія. Ну, тобто ми були готові до теоретичного туру. А тур аналізу даних, там переходи між різними системами координат, наприклад, якісь аналізи спектру, аналізи там обертання, там, я не знаю, галактик, аналіз, який дає, показує червоний СУВ якоїсь планети, і треба знайти всі властивості того, як вона обертається, типу, на якій відстані, з яким періодом, масу, компонент. Від одного лише переліку завдань на турнірі з астрономії стає лячно. Втім, Діана зізнається, з цим предметом проблем не було. Набагато складніше їй далася міжнародна олімпіада з фізики, яка відбувалася напередодні. На ці наукові змагання дівчина покладала неймовірні надії. З фізики? Так. Бронзу. Розстроїлась? Трошки. Я дуже хотіла срібло на міжнарі. Ну, насправді, я дуже протопила на одній задачі. Мені могло би бути легко срібло. Але так сталося. Я коли приїхала додому, мама каже така, ну не засмучуйся, бронза так бронза. Це не підтримка. Підтримка – це Діана, круто, бронза. Тут, ну не засмучуйся. Нічого, на наступний рік буде краще. Ні, насправді бронза – це дуже круто на міжнарі. Особливо в 10 класі. І поки свою бронзову нагороду з фізичної олімпіади у Швейцарії Діана ще чекає, демонструє срібло з астрономічного турніру. Каже, головними конкурентами, коли їхала у Грузію, вважала учнів з Китаю та Індії, а ще нашого ворога, що розв'язав війну в Україні. До речі, росіян цьогоріч з олімпіади дискваліфікували, а от нашу команду, каже, зустрічали оваціями. На відкритті усі команди виходили з прапорами. Перше, ми вийшли з найбільшої кількості прапорів. У нас їх було 5. А, ні, у нас їх було 7. 5 великих і 2 маленьких прапорці. Насправді, коли всі виходили, всім плескали. Але коли ми вийшли, весь зал просто встав і плескали стоячи. Це було надзвичайно приємно. Зараз, каже Діана, має найбільше бажання хоч трохи відпочити, бо вже завтра починається новий навчальний рік і нові наукові перемоги. І, звичайно, не дивно, що її ціллю на наступних міжнародних олімпіадах з фізики та астрономії буде золото. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.